Всім привіт! Сьогодні таке відео буде про роботу зварювальника в Європі. Давно я не записував щось такого подобного відео. Мені вчора зателефонував, не скажу, що поки знайомий, чоловік з Словаччини, який працює чисто зварювальниками, працює практично по всій Європі і запропонував мені співпрацю, щоб... Ну, я як рекрутер шукав людей і з Польщі, і з України. Зараз ситуація з України трішки тяжка, так що покладаємося на людей, які працюють зараз в Європі, які тут проживають і їздять, які залишилися і поки що знаходяться тут. Зразу скажу, що виїхати можна як по безвізу, так і по карті, по биту, так і по візі. Зараз знайшли вихід, як зробити документи. Документи коштують, мені зразу сказали, 300 євро. Вони робляться протягом тижня. Платяться гроші після отримання цих документів. Також ви можете позвонити, зателефонувати за номером і отримати консультацію, щоб зрозуміти, як все проходить. Почнемо ми, звичайно, з Мігмага. Мігмаг коштує від... ціна за годину. Зразу хочу додати, житло безкоштовне, спецодяг за свій рахунок. Ні, помилився, перепрошую. Я вже чекав на колеги, вірш? А, добре. Трішки вибив з колії. Почнемо з Мігмага. Ціна праці за годину від 15 до 18 злотих. Плюс доплати за кольорові метали. Тік нержавійка від 18 до 26 злотих. Якщо зварювальник вміє шліфувати нержавійку, то ставка від 22 євро на годину. Я, може, там сказав, де то і злотих, бо привик до злотих. Все це в євро. Мігмаг від 15, тік нержавійка від 18 до 26, якщо вміє зварювальник полірувати нержавійку, то ставка відразу від 22. Тік і електрод. Разом, якщо зварювальник вміє зварювати від тігом і електродом, то ставка від 18 до 24 євро. Слюсар, який читає креслення, від 14 до 17 євро. Шліфер, чисто шліфувати шви. Там багато ума не потрібно, 11 євро. Є така вакансія, яка називається трубар. Це людина, яка читає рисунок технічний, яка розуміє, як зігнути в трубу, як зігнути трубу, під яким углом. Я говорю зараз, якби вже, я думаю, не актуально, продаються різні отводи 45, 30, 35 можна все що завгодно купити, якщо навіть 45, якщо менший угол відрізати, він говорить, якщо йде багато труб, наприклад, то 11 одинакових труб і треба їх зігнути, щоб не тратитися на самі гіби, можна просто з гібочним станком нагнути це. Трубар, ставка від 14 до 22 євро. Монтьор. Монтьор – це, наприклад, построївся завод і потрібно встановити якусь лінію оборудовання. Монтьор – це також мусить розуміти рисунок технічний, щоб розуміти, де що поставити. Я думаю, що ви розумієте, да? Монтьор прийшов, привезли різні станки, він по рисунку все встановив. У нього ставка від 16 до 28 євро на годину.
Я думаю, що це ставки такі більш-менш. Я ще не знаю, як все буде відбуватися, тому що це тільки перше, сьогодні тільки записую відео, ще ніхто не дзвонив до мене. Ну, тому що воно все, знаєте, приходить з опитом, ти якусь інформацію отримав, чогось я не знаю, що ви будете дзвонити, запитувати. І коли я буду дзвонити до тої людини, яка мені це запропонувала, ну, і з часом воно все узнається. Ну, плюс, я думаю, якщо там я буду перенаправляти вас до нього, що ви більш конкретно узнали якусь інформацію, це така поверхня. Ну, все рівно, я думаю, що це такі ставки більш-менш, тому що Мігмак, ну, наскільки я знаю, хлопці отримують від 10 євро в Німеччині, наприклад, ті самі. А Тіг від 15, тут від 18, ну, він говорить, що 18 це початок. Якщо ви, наприклад, не дадуть записати відео, якщо ви приїхали варити якісь там труби і не хочете вчитися далі, не питаєтесь там чомусь другому, то він говорить, що ставка стається на тому рівні, на якому ви прийшли, наприклад, 18 і TIG і Мігмак 15. Якщо ви учитесь чомусь, хочете навчитися тому або другому, то ваша ставка повишається. І говорять, що, в принципі, по всій Європі, Італія, Німеччина, Данія, Швейцарія, практично везде є вакансії. Так що, кому цікаво, я номер телефона оставлю в описі, або зверху напишу от ці різні вакансії, скільки я... вакансії, яка скільки оплачується, і кому буде цікаво, дзвоніть, я постараюся. Ну, я не думаю, що я розкажу чогось більше, чим розказав зараз. Ну, якщо комусь буде щось цікаво, то телефонуйте, я постараюся на всі питання ваші відповідати. Так що підписуйтесь на канал, підтримуйте. Всім дякую, до побачення.